Так, друзяки, всім привіт. Движення потихеньку йде. Робимо двері. Давайте показувати буду, як я роблю двері. Значить, все, як мені нравиться. Щовк. Пальчиком щовк назад. Вперед. Отакі я купив ручки. Думаю, які? Взяв отакі. Вони по 65 гривень у нас. Ось ціна тут навіть намальована. Ось отут їх. 65, а ця 40. 105 гривень ось тільки. Коротше, що я? Повирізав тут лишній метал, повиравнював, як мені треба. Збив спочатку щит. Три поперечки, потім кинув перемички діагональні. І все. Внутрішню ручку, це в мене було дві таких ручки із бадейки, що ми корм мішаємо. Вони подривалися, я їх не викинув і вже прикрутив сюди і на другу. Потім снаружи вирізав лист. Це в мене був мій тонкий ще з ангара, тоненький. І під нього набив утеплитель. П'ятерку. Набив степлером і зверху прикрутив листок. Думаю, хуже не буде, воно тепло, хорошо. Також зробив на три петлі. Петля длинна йде сюди на вес. Ось аж сюди. Одна, друга, третя. Хотів, типу, як налічника щось придумати, ну, щоб красиво було. А потім виходить так, що якщо буде налічник, то в мене дверь отак відкриватися не буде. Ну, може буде, якщо тоненький якийсь. А так, отак же вона буде ціле літо відкрита, типу, ну, коли жара. Літом буде відкрита. Пошли далі. Тут а так само. Це все один листок. А на третій буду з кусків уже. Так само ручка. І так само ручка із бадейки, що ми корм мішаємо. Ну туди вже щось придумаю. Так само збив щит. Поперечки. Продольні. І четвертяна била також ж брусочок. Ну, ви бачите тут. Уже як дверь закрита, я її закрутив временно і по факту набив четвертя, щоб щелі внутрі не було. Ну, ось давай зайдемо вовнутр. Я стараюсь зробити двері так, щоб не було щелі. Ось, отак. Ніде немає, грубо говоря, щелі. Я ще хочу тут зробити, типу, як я ось зайшов, щовк, ну, тут закрився. Ці закрив. І все. І тут, а там, допустимо, щось роблю. Щось там прокалую уколи. А зимою вітер там, завірюха чи ще що-нибудь. І я, ну, думаю так. Треті двері я ще не зробив, я їх тільки почав. Там у мене порожок. Ну, давайте підемо на ту сторону. Це закриємо. Ось третя дверь. У нас тут яка була проблема? Ми тут бетоном піднялися і були вище одвірка, вище короба. Я вже взяв, вирізав брус, підняв вище бетона і, коротше, і вирізав тут лишній лист весь по кругу, по периметру, так як мені треба, для дверей. Ну, вже, грубо говоря, готове для дверей, ну, треба починати самі двері робити, треті. У мене, виходить, перві двері. Один день пішов, ну, то є та до я повністю. Ну, мудохні теж багато. Зразу ж робиш так, щоб більш до них не вертатися, щоб все робило, все було. Другий день, сьогодні. І оце я почав сьогодні третій вже. Метр я держу, бо хочу поміряти тюльпани. Зараз піде міряти тюльпани, йому вже залишилося жити неділя. І що ми зробили по внутрянці? Заходьте, будемо показувати. Поки я займаюся дверями, Вікторія закінчила повністю потолок
Закончила вона його ще вчора повністю. І почала сьогодні білить верхню частину. Ну, те, що буде над... Ось це буде у нас панелька покрашена. Ну, а тут, де вони не доставатимуть, просто побілка. Ну, це не знаємо, це вона раз пройшлася, хорошо. Може, прийдеться ще раз повторити. Ну, і зараз хоче зайнятися, ґрунтовку розведемо. Ось отакий ґрунт. Ось отакий фронт. Концентрат 1 к 4. Розмішаємо і буде ґрунтувати низ. Потім погрунтуємо краскою, а тоді зверху вже покрасимо звичайною краскою. Тобто перша ґрунтовка ляже, а друга – звичайна краска. Ну, думаємо так. Який буде цвіт, не знаємо, бо там у нас кілька банок жовтий, і хочемо змішати з чорним. А яке воно вийде, хто? 5 банок у нас жовтої, хорошої, старої, і розведемо на одну банку чорної. А ну, хто знає, яке воно буде цвітом. Може не піде таке, то треба щось буде друге. Це те, що в нас є, щоб не купляти. Ну а так, в принципі, осталося зробити одні двері. І поставити мені корита. Ну то таке вже корита поставити. І провести воду. Коротше, корита, монтаж і кинуть воду. Поїлки я там понаходив, у мене 3 штуки є, там на одній поїлці пружини нема, що розжимається, на другій немає пешки, в яку влазить трубка в місті з пружиною. Ну подивлюсь, може зробити, де пешки нема. В трубі дві гайки приварю, щоб болтами зажималось. Ну коротше, щось буду думати, щоб 3 поїлки їх зробити, те, що є. Ну і все, куплю трубку, попаяю і зроблю 3 поїлки на 3 клітки, думаю так. Отак, друзячки, так що це діло підходить вже почти к фінішу. Отак все виходить. Всі витяжки Віка перекрасила, все воно монотонне, фронтони коричневі. Ну, отак все потихоньку, бачите як. Ну, ще, я думаю, ще нам максимум неділька. Неділька десь, навіть, десь так. Навіть може і менше. Це поки я там все куплю на воду, поки ТСЕ, 5-10, то потім вже воно потім покаже. Ну я думаю, неділька залишилася і будемо сюди запускати. Бо запускати вже треба, тим залишилося 10 днів поросятам, 3 виводкам 10 днів. І максимум, що ми можемо їх тримати біля свиноматок, їх треба забирати сюди. І барашки не буде скоро 2 місяці, їх треба теж забирати сюди. І все, і більше освободимося, бо все одно напрягає. Там тюльпан, ті поросята вже починаємо там вбирати, так ми ніде не вбирали, тільки в свиноматок повбирали, хто на нормі сидить, і все. А так же ж ніде, а так тепер взагалі будемо і внизу не вбирати, де тюльпан, ну ми зараз туди йдемо, тільки верхній сарай. І так же, друзі, дзвонив Руслан із Рустамом. Дзвонили мені, вони поїхали, доїхали нормально. На другий день, по-моєму, вони почали копати, приїхав трактор. Це перший день вони розмітили, все там поки наготовили. На другий день викопали. На наступний день зробили повністю ізоляцію, опалубку в самій ямі, гідроізоляцію, сітку, опалубку. І потім приїхав бетон, вони гепнули 11 кубів заливки на ванну. Фотографії він скидає, відео знімає. Ну я думаю, зараз вони мені останню фотку він скидував 2 дні назад. Вони положили пів ями. 2 або 3 ряда ями. Ну і він каже, ще скільки ж. Ну я думаю, вже яму вигнали. Зараз вони ілі армопояс роблять, ілі вже армопояс заливають. І погонять стіни. Там доволі такі. Ну то і шпарять хорошо. Вони роблять яму не шлакоблока, а з бетона блока, він там по 39 гривень, по-моєму. А стіни будуть робити з газоблока. І утеплять пінопласт, сітка і шпаклювка. Отак. Ну, знімає, будемо дивитися. Пошли міряти тюльпан. Так, що вони роблять. Дивись, вік не впади, бо в мене тут творчий безпорядок.
Вони роблять трусик, вони все хорошо, у них там і підсобники є, їм дали, мішають їм розтвор. Ну, коротше, шпарять. Ну, звісно, він скинув який навозний басейн, там, звісно, не такий, як у мене, там здоровий. Так же, думаю, що за новість. Ми ж забрали Кузю. Кузю, коротше, коли, позавчора, да? Позавчора, уже вечір. Віка каже, ой, ми цю Кузю оставили, як його забирати, може б ми його не оставляли, а скастрували б зразу. І я так тут йду, зразу сюди заходжу. Ми не думали Кузю переганяти. Зайшов туди, Кузя щось мельтушився, я двері відкрив, оп, і вигнав його сюди. Він тут покрутився, і отак вірьовкою цик-цик-цик-цик, і пішов. В кінці почав виділитися перед новим сараєм, де свиноматки. То прийшлось відро одіти і пішов. Кузя вже в тому сараї, вже брунька в нього вилазить, він же нюхає тих свиней нових. Пістончик вилазить, все нормально. Ну, ще, понятно, він малий, йому тільки п'ятий місяць пішов. Так же спрашують Стас, який ти рецепт корма даєш? Яка рецептура корма? Ну, друзі, ну, ви думаєте, якби в мене там рецепт, такий список длиннючий, надо... я просто до цього відношусь без фанатизму. Я сьогодні можу так кормити, завтра по-другому. Зараз мені ось привезли, це вітер дує, привезли чорну макуху, то буду додавати тепер чорну макуху. А до цього не було чорної макухи, а перед цим була чорна макуха. У мене воно міняється, я не скажу. Взагалі, в общем, як, в мене тільки пшениця, я кормлю тільки пшеницею. В общем, як іде, якщо це старт, 20% соєвого шрота, 20 кг, давайте я на 100 скажу, 20 кг соєвого шрота, соєвої макухи, 80 кг чи 76 на старті пшениці дробленої і 4 премікса старту. Оце весь раціон. Які там раціони? Розкажи, чим кормиш. Та на кожному мішку ви купляєте БМВД чи що, там написано, скільки чого кидати. Я вам не скажу ось цього скільки, того скільки, мене так нема. І то сьогодні є, даю, завтра нема, друге, поміняв, третє, даю, третє. У мене немає раціонів. У мене все воно якось отак, що є, те й даю. Коли ось макуха, був період, закінчилась, то було без макухи, без соєвої. Брали вже тут, а машини ж нема, вона в ремонті, брали по 28, дай. Брали по 28, хоча розуміємо, що це дорого, взяли по 28, щоб якось перебитися. Нема такого, щоб строгейший рецепт, і непосередньо повинно бути те, такого нема. Вони вже як стартонули, старт пройшли, їх уже тепер чим угодно корми, вони ростуть та й все. Ну так, тобто немає такого там, бо за ці покажеш цих тюленів, скажеш їм, 4 місяці і починаються рецепти, дай, поділись рецептом корма. То там є канали, рецепти корма, у них там списки определені для лактуючих, для супоросних, там на старті, на гроворі, на фі. У мене такого нема. У мене просто навіть і невдобно вам його казати, бо воно таке тяп-ляп в мене. Нема конкретики в рецептах. Ну ось, допустимо, етьке. Ось поросята. Скоро буде 2 місяці. Сидять вони, перейшли з предстарта на старт. Зараз колочу старт, як я вам і казав. 20 соєвої макухи, 76 пшениці, 4 премікса стартового. Та й все. Ну ви думаєте, якісь там секрети? Так, зараз уберемо. Так що тюльпан так само стартував, як і ці, з предстарта на старт, потім трошки гровера, а потім шобугу. А зараз їсть, та що їсть, взяли свиноматки, ну, насипали, взяли цим, даємо, сипнемо йому. Ну, то есть нема, що колотим тюльпану віддільно. Тюлік, убирай геть, копито своє. Давай, убирай. От уже ж, дай. О! Оце він раз в день ходить в туалет. Іменно раз в день. Їсть утром 2 ковшика. Ну, не здорово, кілограма півтора-два. І вечором так само. По корму тюльпан дуже вигідний.
тюльпану через 7 дней буде ровно 12 місяців одрождення. Дай, тюльпан. Давай, вставай. О, не встає отак, буває, даже насиплю, підповзе і їсть. Буде міряти, тюльпан. Панат здоровий, це просто. Буде міряти тебе, тюлік. Ну дивіться який. Не знаю, росте чи не росте. Я знаю, ми перший місяць міряли. В обхваті був 1,50 м, другий через місяць 1,60 м. Ну а зараз ще місяця нема, неділі не вистачає. Ну подміряємо. Метр у нас на 1,50 м. Будемо міряти. Ага. Ага, о, молодець, піднімай головку. Та ні, піднімай. Піднімай, піднімай. Зараз над хвоста. О, ой ти. Ну, коротше, якщо бути точним, 1,55 м до вух. Длину він не сильно виріс. Я так поняв, що в ширину. Міряємо ширину. Ну ось, 1,50 м, 1,70 м. 1,70 м в обхваті і 1,55 м в длину. Мої мислі, скільки він буде? В районі 300 буде це железник. По таблиці нема такого розміру. Його ще давно не було по таблиці. А якщо брати, допустимо, 1,70 м на 1,50 м і мінус 100, виходить 170 кілограм, це ж неправильно, як і в ньому 170. Ми ось маленьку вбирали, ну як, на вид маленька, 150 кілограм. Так там 1/3 була тюльпана. Ну тюльпан, звісно, ось. Ну, як дебела свиноматка, так? Да? Це 12 місяців. Так же мені кажуть, побачили, що тюльпан такий в 12 місяців, а люди ж мені пишуть, там в год то 90 кілограм, то 100, то 120. Я розумію цих людей, того, що є свині, які здоровими не ростуть. У них не заложено вирости здоровою свиньою. От у мене є свиноматка, допустимо, візьмемо обіжанку і київлянку. Вони, їм уже по 3 роки, вони не здорові. Вони там, ну 200, ну 200 з хвостиком. А це ось, бачите, 12 місяців, а він вже 300. Поняли? Тобто різниця в самих свинях. Якщо свиня нормальна, вона росте постійно і буде, він, якщо його ще зараз оставить на год, він буде півтони. Я 100% даю, він буде через год півтони. Це мінімум. Ну, зараз поки в нас часу нема цим займатися, а взагалі в будущому оставлю когось одного, так буде лишній якийсь, оставлю на 2 роки, до півтони. Може і раніше буде, ніж 2 роки, півтора года, півтони. Тобто все нормально, колись з мене сміялися, я казав, що свиня в год повинна бути 300 кг. Та ну що ти видумуєш, що ти водолага, як завжди. От я ж, зачем це все? І самому убедитися, і вам показати. Ось будемо вбирати, зроблю посилки, зважимо його. Якщо вийде, я думаю, вийде, кинемо на щит, крутнемо. Та буде 300, так? Да? А ну, давай хвостяку сюди. 300 железних, я думаю, буде тут навіть. І... Помниш у нас этот, як його, що ми важили, 204 кілограма чи 209. У 7 місяців біленький ото, як його? Не помню. Не помню, як його вже звали. Ну, один у нас був там в клітці. Що ми теж не знали, що в ньому буде 200. Вивели, та вроді би не здоровий, а кинули на віса. Він... Ландрас. Ні, не ландрас. Із предыдущих партій. Біленький був. Він і ще й кнопа з ним сиділа на стульчику постійно, на корейці. Грижовик. О, грижовик.
Ми теж виводили нездорові. Та нездорові, їх йдемо гадаємо, 160, 170, 180. Кинули, а воно 204. Ми ж тоді відео знімали. В 7 місяців 204. В 7. Я сам тоді в шокі був. Бо я ж бачу, показував на каналі, там 8+, там в районі 200. Це дуже мало. 7 місяців реально такі до 200 кг, в районі 200 кг. А то там починають розказувати, та це такого не може бути, якщо свині сама розположеність свиней не дуже здорова. От вони не будуть у вас так рости здорові. Свині, свиням різниця. У мене теж він є, я ж кажу, є на якому показати. Київлянка осталась, обіцянка. Це вони маленькі свині, воно, їм вже 3 роки, вони маленькі. Ну, звісно, поросята покриваємо дюрком, поросята на одком шикарні, все. Ну, сама свиня нездорова. Ну, ось, двохмісячні поросята. Ну, вони не маленькі поросята. Ну, я не знаю, вес, понятно, що більше 25. Ну, скільки тягати не хочеться. Ну, вес, явно, більше 25 кілограм. Може, навіть 30, 34, десь так. 35. Клітка 2 метри, він не влазить в клітку, бачите, згинається. Ну це з головою. Голова в нього, кстати, не здорова. Так що то так. Голова маленька. То є теж, я бачу свині. Ой, свинка, свинка. Отака, отакий писок у свині длинний. То не дуже свиня, я вам скажу. Якщо писки длинні, то якби свиня не дуже. Я не то, що там обідить, просто це вже, на мою думку, це вже переведене воно. А якщо така ось маленька мордочка, ось як тюльпан, в ньому 300 кілограм, в нього в голові навіть 10 кілограм не буде. Ну, якщо так, та не буде, Вік. 10, ось дивись, які 10, откуда її візьметься? Хоч би 7-8 було, та навіть 10, це що, здорово? На його вес, не здорово. Ось вони ростуть, у них писочки маленькі. Сплюснуті такі морди. Вони здорові. Оце й буде толкова свиня. А якщо то, ой, я ставлю її на свиноматку. Там пацан якийсь каже, дивився в Ютубі. Дивлюсь, морда, ну, сантиметрів 80. А сама свинка не здорова. Поставлю на свиноматку. Кого там оставлять на свиноматку? І за цього... І він оставляє на свиноматку, покриває, продає другим. Другі ж кормлять, а воно ще хужіше трошки стало, а потім. Та нереально, щоб у год було 300 кілограм, у мене 120, 80. От такі і є коментарі. Так що то так. Свині, свиням різниця. Ну, по рецепту я об'яснив. Сказав по рецепту, а там, якщо вже старт, то я вам сказав, гровер, чуть-чуть уменьшайте сої. Фініш по факту вже, можете взагалі вже кормити тим, що є. Якщо свиня нормально стартонула і йде, то вже все. А корм повинен бути питательний, да, тюльпан? Оце ж теж ждуть новий сарай, бачите? Теж пройшли хорошо, що без цих, без поносів. Два штучки нас поносило в той клітці, а так без поносів. І теж не голодні, їдять потихеньку та й все. Сюди я спеціально отсадив менших, щоб думаю, вони, ті не мішали їм набирати вес. І так, дійсно, вони тут пішли віддільно, пішли хорошо. Ну, я думаю, там зрівняється нормально. Ми потім до цих 13 ще кинемо штук 7 з тих виводків, в них там місяць різниця, ну нічого страшного. Через 2-3 місяці вони зрівняються приблизно, і я потім підкину до них ще 7 в новому сараї в одній клітці і тихо ставлю там. Ну, тобто розподілимо сих на 2 клітки. А тут аж тюльпана ось уберемо вже на днях і цих зараз через недільку переведемо в новий сарай. Тут вимиваємо і все. І виходить, цей сарай свободний. Там на щелях убирати не треба, тут ось на щелях 20 там ще то штук убирати не треба. В одних свиноматок пішов відро утром, відро вечором. Ну якби от, зачем ми це все робимо? А так я навіть не представляю оцих потягати тачки, це
От і за. А, ще спрашують запах. Там багато. Оце у вас там вонь стоїть, напевно, там сусід державці. У нас немає воні. І мені багато пише, Стаса дуже воняє. Чим воняє? Я кажу, більше воняє, допустим, у сараї, де нема щелевих. От, допустим, в свиноматок, в отакому сараї. Більше воняє, чим на щелях, де 25 штук. Ні, і то ми вбираємо, да, і утром, і вечором, ну якби все время, і зараз чисто, це ми ще не управляли. А так, взагалі, в таких більше воняє, ніж на щелях. На щелях запаху взагалі нема. Ну, взагалі, практично нема. Це треба заглянути до свиней, то самими свинями може запах є. От самої і то нема, Віка, Махашу нема. Ну, отак, а тут з таких сараїв запах є. На щелях немає запаху. Так що, хто там думає, що це запах, а, ще ж як думають, що воно провалюється, а там броде, вонь стоїть, нема там воні взагалі ніякої. Там воно покривається все жирною пленкою, їхньою, вони ж їдять жирну пищу, макуху соєву, чорну макуху, воно ж олія, жири, білки, жиром покривається і все. Це якщо я зараз підніму пліту і розрию його розето, розмішаю, то запах появиться. Ну і опять на маленьке время, потім зик затягнулося і все. Ну, во время викачки запах буде. А так нема запаху, ви що? Так що воно там нічого не бродить, нічого не воняє, і навіть про це. І викиньте такі мислі з голови. Ось дивіться, чим я кормлю. Я чого кажу вам, що я відношусь до цього всього, до кормльошки, без фанатизму. От дивіться, я набрав на весь следующий год. Ну і на цей, і на следующий. Ось, одна пшениця. І то, якщо це зерноотходи. Ми брали зерноотходи, там пару машин пшениці внизу закопані. І ячмінь у нас ото 6 тонн в бігбегах. А так тільки пшениця. Я ж і кажу, я до цього відношусь без фанатизму, в мене немає ячменя, кукурузи, того, сього, п'яте, десяте. Я кормлю в основному тільки пшениці. Перед цим я весь год кормив одною пшеницею. Ну, а зараз це трошки взяв ячмінця. Одної пшениці тільки кормлю. Так, що бачите? А взагалі ж правильно, треба свиней кормити і додати кукурузки проценти, ячменя, бо свині ж ростуть тільки на ячменю, а в мене, виходить, без ячменя. І теж ростуть. Я вважаю, ячмінь, пшениця, кукуруза, все воно одне й те саме. Нема там різниці ніяк. Що пшениця, що ви даєте пшеницю, ячмінь, кукурузу, лучше не ростуть. Це те саме, як кажуть, на кормушці, на бункерної, яке є увлажнення, свині лучше ростуть. Я з цим не согласен. Я навіть согласен дати свого кабанчика на корице, на дерев'яне, а хтось дасть свого кабанчика на кормушку з влажуванням. І я вам даю 100%, мій ростиме швидше. На обичній дерев'яній з досок збитої кормушки. Чого так? Не знаю. Ну, так. Ви скажете, які ж секрети? Нема ніяких секретів. Розказуй, чим кормиш. Ну, типа, тайна така. Та як, ну, яка? Ось 80 тонн. 80 тонн – це чим я кормлю. І все. Другого нема нічого. Вже точно. Оце в ангар. Це все корм для свиней. Макуху беремо отдельно, вона дорожа. Беремо її потрошку, по мірі необхідності. Там 100-200 пів тонни. Коли як недорога, то тонну можемо взяти. Соєву макуху. А так і все. А ви думали, що якісь секрети? Ну, оце отак і кормить. А чого ростуть? Того, що ростуть. От, ну чого воно? Я навіть вигнав Кузю. Кузя ж з ними, з їхнього виводка, вигнав Кузю. І то мені Кузя там казався менше, я його вигнав, подивився на нього. Ну реально 100 з плюсом є. Це їм, якщо бути точним, 4 місяця і 20 днів. Ну, хоча, да, 5 місяців вони й повинні бути. Я колись важив, робив вже ото кожен місяць. У мене була, по-моєму, 5 місяців
130 кілограм, определенна свинка мічена 135, 104. У 3 в мене була, я важив, як зараз пам'ятаю, 54 кілограми. Це раніше в мене було, як я кормив ще водолагою. Водолагою я зараз не займаюся, тому зараз на друге перейшов, то в мене в 3,63 було, більше на 10 кілограм. А то там кажуть, не мільком показує, не росте. Бачите, вже трошки більше міста. Кузі немає, вже більше стало міста. Ну а так що, віддихаю. Чакай. Кача. Очоку. Біжи. Нормально йдуть, міста хватає, що їм. Грубо говоря, їм зараз ось 3-го буде 5, на наступному місяці 3-го буде 5 місяців, і ще місяць 6. Ну ще 30 чим-то днів і все, можна вбирати. І вам всього найкращого, і будьте ви здорові. Пока.